Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 листопада 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 303 270 особин за добу, 850, і поранено 909 810 ПСИ-головців за добу, 2550. Танків 5265 одиниць за добу, 24 бойових броньованих машин 9901 одиниця за добу, 24 артилерійських систем 7328 одиниць за добу, 36 реактивних систем залпового вогню 854 одиниці за добу, 4 засобів протиповітряної оборони 566 одиниць, літаків 322 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5495 одиниць за добу, 7 крилатих ракет 1551 одиниця за добу, 2 кораблів-катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9691 одиниця за добу, 33 спеціальної техніки 1034 одиниці за добу, 2. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!